Здоровлічка, давно сміся не виділи. Низько далі поговоримо піцицько за граматику, а май конкретно за два такі слова. Як та й ги. Що нам май парує? Ги – це як. Ці два слова в нашій бесіді доста часто рахують єднакими, взаємно ся заміняють, но далеко не все. Давайте з цим знайдемо ділу шор. Слово «як» та й слово «ги» суть синонімами лише в тому припаді, коли ми їх уснуємо на порівняння дачого. Наприклад, «ісе потя такое великое гі куриця». Тут його легко можемо замінити словом «як». «Ісе потя такое великое, як куриця». Або коли нам треба дещо зазвідати, та звіданку можемо зачати лише словом «як». Як тя звати? Бо звідатися «ге тя звати» просто не буде мати ніякого смисла, вас ніхто не порозуміє. Як то мав учинити? Тут все ясно. Можемо й речення зачинати лише словом «як». Фраза «ге то мав учинити» мати смисла ніякого не буде. Ну, або суд такі припади, коли ми можемо зачати звіданку словом «ге». Та й воно буде парувати в контекстові. Або тут якесь це слово буде лише як інструмент порівняння. І так. Давайте пообзираємо, наприклад. Туй не можеш сяк глибоко копати, то треба було учинити так глибоко, як ми копали у Микули дома. А ваш співбесідник вас маленько не дочув та перезвідовується. Ге у Микули? Айно, ге у Микули. Туй видимо, ож мож зачати звіданку словом «ге», або лише у всякій ситуації, кої се перезвідовуємо, кої нам уже понятний контекст. Бо ціла звіданка там мала звучати так глибоко «ге у Микули», но ми вилишаємо перший кус речення. Давайте дамося все до вороха. Значить, слово «як» хуснуємо, коли се звідаємо дещо конкретне. Як ісе ушорити? Слово «як» хуснуємо, коли руняємо дещо поміж собою. Рослий, як бучок. Слово «ге» хуснуємо лише тоді, коли дещо поміж собою руняємо. Тупоє геталпа. Слово «ге» теоретично може зачинати звіданку, або лише тоді, коли ми щось уточнюємо, вилишаючи перший дарабчик речення. Тут мусимо розуміти, що нам уже понятний контекст діалога. Такий читавий гівня був давно. Ге у тебе був? Ну та що, розкажіть ми, це кажете то так само. Красно дякую, майтеся.